Посилки на передову фасують активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». Нині вони готуються до чергової поїздки на фронт. Загалом волонтерська пошта ще запрацювала в іншому просто форматі з 2015 року. Саме тоді розпочали перші ці поїздки до військових. Вони просто були не такі масштабні, ці поїздки. І на Айдар возили інші військові наші частини, які активно приймали військові дії тоді в так званій антитерористичній операції. І вже з 24 лютого була нова потреба. З початком повномасштабної війни волонтери доправляли автівки українським захисникам. На сьогодні це вже понад 200. Їх запаковували необхідними запитами військових. Держава тоді не справлялася з забезпеченням теплим одягом, амуніції, засобів захисту, навіть деколи зброєю, для того, щоб наші військові могли активно і більш ефективно протистояти ворогу. Тому всі ці автомобілі, які відправлялися, вони були повністю абсолютно забиті, там сидіти водію навіть було незручно, який доставляв автомобіль на передову. Та часом хмельничани просили передати невеличкий пакунок своїм рідним на фронт. Тож, за допомогою волонтерської пошти, починаючи із 24 лютого, вони передали в руки захисникам більше 1000 аптечок та 5000 посилок. Почали ми ще тоді, коли небезпечно було ще навіть виїжджати на Житомирську трасу. Вже тоді були запити, вже тоді потрібно було допомагати тими чи іншими речами і транспортними засобами тощо. Ми спілкуємося з військовослужбовцями, з якими ми співпрацюємо, якими ми передаємо. Ми бачимо реальну потребу і дуже багато запитів. Ми опрацьовуємо не просто по телефонному дзвінку на фонд чи офіційний лист тощо. Ми це все робимо, бачачи ту чи іншу нагальну потребу. Тобто це не завжди є навіть хмельничани. Комендантські години і блокпости – це все є певні затримки, щоб це максимально швидко і ефективно зробити, бо посилки є різні. Тобто були такі навіть посилки, ми розуміли, що є певний ризик, але там по термінах все виходило класно. Ми там, припустимо, у когось був день народження, просили родичі передати торт. Ми кажемо, добре, ми туди якраз їдемо, ми передамо. Нам не важко взяти ще додатковий такий, ніби як непрофільний вантаж, але тим не менш. Автомобілі з пакунками їдуть у місця, де тривають бойові дії і де не працює Укрпошта або Нова пошта. Згадую з таких унікальних випадків, ніби як винятків, скажімо так, були ліки. Були ліки людям похилого віку, які там. До них ніяка пошта не доїжджає, ніяких аптек немає, вони не виїхали як переселенці. І теж ми логістично продивилися, підходи, доставимо, можемо ліки, які там потрібно в певний термін приймати, і без них ті люди могли б не вижити. В першу чергу ми допоможемо Збройним силам, тобто це наш пріоритет, бо ми розуміємо, якщо ми допоможемо Збройним силам, вони зупинять ворога, ну тоді буде перемога. Протягом усієї повномасштабної війни волонтери Поділля працюють без зупину. Тож цими вихідними дехто з них зустріне новий 2023 рік під час чергової поїздки на фронт. Олександра Семенюк, Валерій Тилиховський, новини міста.